Державна комісія СТЕПТНС дозволила Укрзалізниці поновити рух на більшості раніше закритих станцій. Перевізник позитивно оцінив це рішення та заявив про відкриття продажу квитків. Про це повідомили на сайті Укрзалізниці. З нуля годин 26 жовтня відновився рух із більшості закритих станцій відповідної продаж квитків. Серед них і станція мені Тараса Шевченка зі сміло можна буде купити квитки на 17 потягів. Перевізник стверджує, що подорожі у поїздах є більш безпечними для громадян, адже компанія суворо дотримується проти епідемічних заходів. Даємо закрили продаж квитків зі станції імені Тараса Шевченка з 19 жовтня у зв'язку із введенням червоної карантинної зони. У Смілі важливо, якщо людина з будь-яких причин не їде і звернеться з квитком до відправлення потяга, та не пізніше однієї години після гроші за проїзд повертають повністю до того ж, як у фізичних пунктах продажу, так і в особистому кабінеті користувача на сайті Укрзалізниці.